Гулять так гулять. Харьковские водители Новый год отметили ударно. По сравнению с прошлым годом зарегистрировано в 2 раза больше аварий с пострадавшими. За 3 дні святкування зареєстровано 15 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, в яких, на жаль, одна людина загинула, 17 отримали травми різного ступеню тяжкості. Порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, спостерігається значне збільшення, тому що в минулому році було зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод, загиблих не було і 8 було травмовано. Накануні в Лозовой в аварії погиб пасажир авто, водитель не пострадав. Водій автомобіля Рено не впорався з керуванням транспортним засобом, допустив наїзд на перешкоду дерева, внаслідок чого тяжкі травми отримав пасажир даного автомобіля, чоловік 83-го року народження. На жаль, в кареті швидкої медичної допомоги він помер. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України. Водієві загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років. В каком состоянии на момент аварии был водитель, устанавливается. В ряде ДТП не требовалось назначения никаких дополнительных экспертиз. У доставленных с места аварии водителей в крови обнаруживался алкоголь. 31 декабря, 7 вечера, проспект Людвига Свободы. Митсубиши Лансер не разминулся со островком безопасности и врезался в БМВ. Кроме травмы головы, у водителя Митсубиши медики диагностируют состояние алкогольного опьянения. Аналогичная ситуация этим же вечером на улице Одесской. Нетрезвый водитель запорожца выехал на встречку и столкнулся с ВАЗ-21099. Не отставали и пешеходы. Уже 1 числа на Шевченко нетрезвый мужчина угодил под колеса Джили. Пострадавший легко отделался, ушибы ног, ссадины. 1 числа в 4:30 на пересечении Московского проспекта с улицей Броненосца Потемкина столкнулись Volkswagen-транспортер и такси «Деу Ланос». Пострадал трезвый таксист и 2 его пассажира. Внаслідок данной пригоди водія с тяжкими травмами, перелом обох нижних кінцівок, закрита черепно-мозковою травмою та забиттями, а також 2 пасажирів даного автомобіля було доправлено до 4-ї лікарні швидкої медичної допомоги. Стан здоров'я водія та пасажирів на даний момент уточнюється. І 2 числа очередное ДТП з п'яним за рулем. На героев Сталинграда водитель «Деу» решил, что останавливаться на красный свет – это совершенно лишнее, и протаранил ждущую зеленого света «Шевроле». Женщина-водитель «Шевроле» не пострадала, а вот лихой водитель «Деу» с травмой головы, ушибами и, конечно, алкоголем в крови отправился в неотложку. Галина Шподарева, Владимир Борох, агентство телевидения «Новости».